Шановні фахівці галузі охорони здоров'я, якість надання медичної допомоги, безпека лікарів та провізорів на робочих місцях, суб'єктивна задоволеність пацієнтів та їх близьких родичів отриманими медичними послугами залежить від багатьох факторів. Один з ключових – правова обізнаність лікарів та провізорів та вміння оперативно, правомірним шляхом приймати рішення, реагувати на різноманітні ситуації, які виникають у практиці медичної та фармацевтичної діяльності, у тому числі у ситуаціях конфліктного чи стресового характеру. До вашої уваги пропонується унікальна можливість розвитку фахових, практично спрямованих правових компетентностей на циклі тематичного удосконалення актуальні питання медичного права. Завдяки навчанню на цьому циклі ви зможете швидко, якісно, ефективно та безпечно використовувати правові механізми для подолання проблем, пов'язаних із захистом своїх професійних прав та законних інтересів, із забезпеченням прав пацієнтів, з усними та письмовими скаргами пацієнтів або їх родичів, з раптовими візитами у заклад охорони здоров'я журналістів чи громадських активістів, з викликами поліції та взаємодією з правоохоронцями. За результатами навчання ви отримаєте посвідчення та 50 балів безперервного професійного розвитку. Проводить заняття команда фахівців кафедри педагогіки, психології, медичного та фармацевтичного права. Щодо отримання путівки, більш докладна інформація в описі під даним відео. Приходьте, будемо раді співпраці.